Доброго дня. Я Галина Кобзар. Наша сьогоднішня героїня переконана в тому, що художника не має стримувати нічого. І при бажанні малювати можна на всьому. На полотні, на тканині, на стіні і навіть на людях. За філіжанкою кави з нами сьогодні черкаська художниця та волонтерка Ольга Курська. Вітаю, Оля. Привіт. Оля, чи дійсно малювати можна на всьому, чому завгодно? Я думаю, що можна на всьому. Я навіть бачила не так давно роботи, коли художник виконував на маленьких пір'їнках пташок, писав картини, такі мініатюрки. Тому я впевнена, що все, що попадає під руку, на всьому можна малювати. А найбільш незвичні матеріали, на яких ти малювала? Гільзи, мабуть, це для мене поки що найнезвичніше. Військові гільзи? Військові гільзи, снаряди, привезені з зони АТО. Вони всі роззброєні, вони не несуть вже небезпеки. Вони такі великі, тяжкі, і кожен раз, коли хтось бачив, боже, вона хоч не спрацює, я кажу, ні, вона пуста. Це краще, нехай ці снаряди будуть розписані стояти у когось на поличці, аніж там будуть застосовані. Оля, ти художниця у четвертому поколінні. Скажи, у дівчини з такої родини, чи були альтернатива обрати якусь іншу професію, не творчу? Мабуть, альтернативи не творчої не було, були лише там якесь або архітектор, або дизайнер, або художник, але в будь-якому випадку це якась повинна бути творча професія. Твоя мама – іконописець. Чи радила вона тобі обрати такий напрям мистецтва? Вона мені дала змогу спробувати себе в такому напрямку і пропонувала, якщо в мене виникне бажання, вона мене цього навчить. Я спробувала, в мене все вийшло, але це трошки не для мого темпераменту і складу характеру такий напрям мистецтва. Трошечки інше, абсолютно. Мені ближче щось таке яскраве, кольорове, насичене і більш швидке. Я знаю, що на багатьох культурних заходах у Черкасах ти розмальовуєш людей, створюєш картини у стилі боді-арт. Скажи, як довго цей процес взагалі може розмальовка людей тривати і кому складніше все-таки витримати цей час, художнику чи його моделі? Це, до речі, таке актуальне питання, кому складніше, художнику чи моделі, тому що здається, що модель просто стоїть і їй нічого не треба робити, але насправді вона дуже довго повинна стояти і саме якби кінцевий етап, коли вже образ завершений, вона повинна ще якось його феєрично гарно донести до глядача, а це найскладніше після того, як ти там 4-5 годин стояв, там майже не рухаючись. Ну, взагалі, я малювала найдовше, мабуть, 5 годин, ну так, приблизно це так, в сукупності з зачіскою, там якимось іншими атрибутами. А хто твої моделі? Це твої подруги? Кожен раз у мене інша модель. Інколи це друзі, інколи друзі моїх друзів, інколи це люди майже незнайомі мені, тобто люди, з якими я познайомилась напередодні фестивалю. Але кожен раз це якась інша енергетика, інша людина. Насправді це дуже такий інтимно тісний процес, тому що людина оголюється і треба так її якось до неї знайти підхід, щоб їй було комфортно, тому що ну там я ж торкаюсь пензликом холодної фарби, людині це так незвично. Ну тобто ми сміємось багато, постійно жартуємо в процесі для того, щоб якось розрядити атмосферу. Але я кожного разу кажу, так, це буде складно, так, ви потім будете стояти, думати, коли вже це закінчиться. Але це залишиться такі враження незабутні на все життя, і ви ніколи не пожалкуєте потім, що ви це через це все пройшли заради саме таких спогадів. Тому у мене моделі завжди різні, завжди цікаві, колоритні, незабутні. Малювала і хлопців, один раз хлопця малювала, дуже сміялася. Тому що це взагалі не то. Ким він був? Який він це був на Івана Купала, здається, 2 роки назад. І це був такий міфічний образ діда Чугайстра. Це закарпатський образ, такий міфічний дідусь, який блукає по горах і допомагає загубившимся лісникам і полювальникам. І от він такий ось загадковий чарівний дідусь. І от у мене такий молодий юнак втілював образ такого дідуся. Справді круто вийшло, але ж ну це таке досить смішне, коли хлопці розмальовують ноги по лохаті. До речі, щодо викладання, ти ж не тільки малюєш, а ще й викладаєш малювання як дітям, так і дорослим. Скільки років твоєму наймолодшому учню і скільки найстаршому?
Наймолодший в мене, мабуть, десь близько 3 років. Да, у мене є така дівчинка маленька, вона приходить, ми просто на уроках даємо такі наклеечки, як ну, в кінці уроку, для того, щоб діткам було цікавіше. Ні, це не оцінка, це якесь заохочення. Вони просто люблять ці наклеечки, вони їх збирають. Ну, ти прийшов на урок, помалював гарно, і тобі гарна наклеечка. І вона приходить, знаючи, що дає ці наклеечки, там намалює, там розмиє фарби, якісь плямки, ляпки принесе така. Каже, що ти намалювати? Моля, сонце, пісьок, молочинка. І руку підставляєш, щоб їй наклеечку дала, ну зразу вже чекає. А найстарші учениці, ну взагалі в мене дорослі займаються. Ті, які вже сформовані, дорослі такі, якісь мають кар'єру, роботу, дітей, хтось вже і онуків має, і вони працюють в своєму якомусь такому іншому абсолютно світі, яке взагалі дуже віддалено від мистецтва. Вік я не буду розголошувати, тому що в мене всі дівчатка, а дівчатка в мене, ну, некоректно розголошувати вік, але я вам скажу, що це досить сформовані особистості, в яких є вже онуки. Оля, а навіщо зрілим людям, вже дорослим, вчитися малювати? Це, ви знаєте, це така арт-терапія, певна. Це не якась необхідність здобути нові вміння та знання. Це необхідність відволіктись від усього того буденного, що їх оточує і нас кожного оточує. Це своєрідний релакс такий? Це такий релакс, так. Змішувати фарбу. Паралельно так, ми вчимо. Але у нас основа йде не навчитись так це досконально робити, як професійні художники, а зробити так, щоб було собі приємно, друзям, знайомим, щоб це було гарно, естетично. І щоб це принесло задоволення від перегляду самої роботи, щоб нанесло якусь позитивну енергетику. А картина, яку малює людина, вона може змінити її життя? Чи якщо людину малюють, якщо її портрет малюють, це якось змінює долю? Ну, я думаю, що, можливо, дає якесь інше бачення. З приводу портретів, тут взагалі окрема тематика, тобто тут зараз йде тенденція на відтворення портретів. Саме не фотографічне якесь відображення, схожість передати, пропорційність, риси обличчя, а побачити внутрішній світ людини. От, наприклад, у мене в майстерні є багато портретів, мене малювали мої друзі-знайомі художники, і там саме не така якась фотографічна схожість, там якесь щось таке, там зелені коси, фіолетові щоки, ну класно, мені подобається. Ну, тобто так художник мене побачив. Ти не ображалася? Навпаки, я казала, дай собі волю, не стримуй себе якимись правилами. Я дуже до цього спокійно ставлюсь, навпаки підтримую. Тому я таке роблю, люблю штуки такі. Я думаю, що такі портрети можуть змінити життя людини. Вона може якось себе по-іншому побачити. А в плані картини чи змінюють? Я думаю, що людина якось на полотно може передати якийсь свій внутрішній світ. Він її буде заспокоювати, якісь моменти, спогади з минулого, і потім повісити, релаксувати. І десь тільки на днях читала, що танці, музика, живопис – це не той процес, який саме задля результату, а це іменно саме та терапія, яка задля самого процесу. Тобто людина відпочиває не коли вже має готовий результат, там вивчену пісню, вивчений танець, намальовану картину, а вона відпочиває від процесу танцювання, співання, малювання. Тобто тут саме процес грає більшу роль, ніж уже готовий результат. Оля, ти проводиш фестивалі. Ви збираєте кошти на допомогу безпритульним тваринам. Кожна людина є якась своя віддушина. От коли ти художник, здавалось би, в тебе вже так все життя одна сплошна віддушина. Так ні. У мене така моя якась, як моє хобі, яке не стосується мистецтва, це волонтерство саме зоозахисту, допомога тваринам. Це собаки чи кішки? І собаки, і кішки. Якщо хтось потребуватиме нашої допомоги, ми йому. Я просто з дитинства обожнюю різних тваринок. Мені завжди батьки дозволяли заводити будь-кого. В мене жили вдома і котики, і собачка, 14 років зі мною прожила, і хом'ячки, якісь морські свинки. Екзотичні були тварини? Павуки? З екзотичних тварин один раз притягла додому лягушку, і вона в нас жила. Ну, мені років 6 чи 7 було. Мамі стало мене її шкода, ми її достали там десь якось коромисилку, налили водички, вона нам квакала по ночам. І що вона їла?
Не знаю, я не пам'ятаю, чим ми її годували. Ну, видно, щось вона, мабуть, з голоду по ночам квакала, але ми її відправили в ставок десь жити день на третій. Уля, скільки фестивалів ви вже провели і скільки коштів вдалося залучити? Значить, ми провели вже, у нас є такий супер-мега-крутий фестиваль, який називається «Барабака-фест». Це фестиваль, де породисті тварини збирають кошти на корм для безпородних тварин, які знаходяться в нашому притулку, також тих тварин, які на перетримках. Значить, він у нас вже проходив двічі – восени минулого року і восени позаминулого року. Також ми проводили в минулому році «Котофест». Це таке як для собак, а то все для котів. Котяча тематика, всі дівчатка – кицьки, вушки, були живі коті представлені, були різні там майстер-класи на котячу тематику, фотозони, взагалі виступи всякі, дуже цікаво. Було у нас кілька невеличких акцій, там «Чашка доброти» була така акція, де там кошти від кожної чашки кави, там по 1 гривні з кожної чашки кави передавались на допомогу тваринам. Минула барабака зібрала 20 тисяч гривень, з яких більшу частину, це там, здається, 12 тисяч гривень, ми одразу закупили сухий корм на притулок і передали його і в найхолодніші зимові місяці, коли кашка замерзає в мисочках, собак треба годувати сухим кормом. І ось ми передали цей корм на притулок. Також ми там міні-приютам допомагали, постійно стерилізуємо безпритульних котиків, собачок, лікуємо їх там. Ну, усі, які є такі котячі, собачі потреби. От у нас зараз вже кошти майже закінчились. Буквально вчора подзвонили, що 2 кицьок треба стерилізувати. От ми останні кошти будемо віддавати і будемо в вересні знову робити барабаку. Всіх будемо запрошувати, тому що це таке свято для дітей, для тварин. Це свято для дорослих, для свідомих дорослих, які розуміють, що це проблема не лише волонтерів, а це проблема кожного містянина. Оля, який найкращий подарунок для художника? Я думаю, найкращий подарунок художнику – це якісь матеріали, фарби. Яке щось таке, не знаю, моїм друзям, мені здається, взагалі немає проблеми, що мені подарувати. Просто заходиш в салон, отак от можна з заплющеними очима потикати, і мені все буде треба. Тому що мрія справжнього художника, коли він потрапляє в якийсь величезний художній салон, такий, де там просто там 40 квадратів, 50 квадратів, все заставлено фарбочками, пензликами, мастихінчиками, холстами. Він заходить, каже, боже, я б тут жив. І продавець така стоїть і каже, як часто я це чую. Оля, сучасне мистецтво – це категорія дуже пластична. І часто до нього відносять зовсім несподівані речі. Як ти до цього ставишся? Я ставлюся до цього якби не зовсім позитивно, тому що є якесь дійсно мистецтво, і є навіть означення цього слова, що мається на увазі під словом мистецтво. Є якась там творча самореалізація, творчий проєкт. І зараз під словом мистецтво все підряд. Все абсолютно, все, що людина створила, все, що прояв її якоїсь індивідуальності, все до слова мистецтво. Я до цього більше негативно ставлюсь. Я вважаю, що для того, щоб це називалось мистецтвом, треба якийсь певний якийсь сенс в тій роботі. Недавно читала таку цікаву річ, дуже вона мені сподобалась. Там було сказано, якщо людина творить з любов'ю, але без майстерності, то це хобі. Якщо людина творить з майстерністю, але без любові, то це ремесло. А якщо людина творить з майстерністю і з любов'ю, то це мистецтво. Оля, я дуже дякую тобі за цікаву розмову. Я дякую за запрошення. Щоб вичерпати всі теми з Ольгою Курською, не вистачить і вічності. Пам'ятайте, цікава розмова почасти бадьорить краще за філіжанку кави. Дякую, що були з нами. Побачимось.